Нова серія надзвичайних подій накрила Росію. Велика пожежа в Тольятті, а в Ростові жителі сидять без світла і тепла. У чому причина та які наслідки, розповім уже за мить. Ви на Фабриці новин, з вами я, Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку під відео і починаємо. Росія знову горить. Цього разу масштабна пожежа спалахнула в Тольятті Самарської області. Там загорівся найбільший готельний комплекс «Жара Біч Резорт», а також нічний клуб. Площа займання поширилася на 800 квадратних метрів. Місцеве управління МНС кинуло на гасіння понад сотню пожежників і 29 автівок. За інформацією російських пабліків, до приїзду екстрених служб 12 осіб самостійно вибралися з готелю. Згодом МНС додали, що евакуювали ще 20 людей. Усі вони були учасниками фестивалю «Жигулівська миля». Попередньо дві особи постраждали. Пожежа спалахнула у суботу ввечері. Загасити її вдалося лише на ранок неділі. Подивимося, як це було. Блін. Блін, дівчонки, мої єлі спа... Все уходим отсюда! Один! Все уходим! Палало також на півдні Росії, зокрема у місті Майське, що в Кабардино-Балкарії. Там загорівся ринок. Площа пожежі сягнула 2000 квадратів і постійно збільшувалася. У прибуттю на місце займання вогнеборці з'ясували, що палає вся покрівля торгового павільйону. Щоб приборкати полум'я, задіяли 42 пожежників і 10 одиниць техніки. У місцевому МНС запевнили, що ніхто не постраждав. Горять у Росії навіть аеропорти. Наприклад, у Новокузнецьку, що на території Кузбасу, там спалахнув термінал аеропорту, який ще добудовують. Причини займання поки невідомі. Пожежники заявили, що відкрите полум'я ліквідували на площі 300 квадратних метрів. Постраждалих буцімто немає. Надзвичайні ситуації в Росії не обмежуються лише пожежами. Подекуди громадяни самотужки влаштовують теракти. Так сталося у столиці Калмикії, місті Еліста. Невідомий чоловік кинув гранату в офіс Центру психологічних консультацій та освіти. Той розташований на першому поверсі житлового будинку. За даними російських телеграм-каналів, вибух міг влаштувати відвідувач цього центру, а причиною став конфлікт із співробітниками. Попередньо відомо про одного загиблого. Цілком можливо, що це сам підривник. Також двоє людей зазнали поранень. Вони у важкому стані. А поки одним регіонам спекотно через вибухи та пожежі, інші просто замерзають. Наприклад, на півночі Ростовської області справжній колапс через негоду. Регіон залило крижаним дощем і завалило снігом. Товщина ожеледиці на проводах ліній електропередач сягає майже 40 мм. Під цією вагою дроти і грозозахисні троси обриваються. Також не витримують навантаження залізобетонні опори. Місцеві електрички ледве рухаються маршрутом. Погляньмо. А через крижаний дощ під вагою опадів дерева просто валяться на дороги. Ось як виглядає центральна вулиця міста Звірєво, що на північ від Ростова. Люди йдуть навіть по дорозі, тому що по тротуарам нереально страшно йти. О, капець. Там не проїдемо, мабуть, так?
Нет. Через масові аварії на Ростовщині жителі сидять з холодними батареями. Зокрема, 24 поверхівки в місті без тепла. Це підтвердив міністр ЖКГ регіону. Крім цього, близько 195 тисяч жителів області досі без світла. Ремонтні бригади другу добу лагодять лінії електропередачі. Але через крижані дощі результат невтішний. Водночас деякі інші мешканці області йдуть під воду. Хутір Дрібцова поступово тоне. Місцеві жителі побоюються, що вода дійде і до будинків. Увага на екран. Як бачимо, катаклізми та надзвичайні події трапляються ледь не по всій Росії. Замість самого Сирського тепер сухопутними військами командуватиме Олександр Павлюк. Відповідний указ уже розмістили на сайті президента. До цього Павлюк рік був першим заступником міністра оборони. Попрощався глава держави із Сергієм Наєвим. Той очолював об'єднані сили ЗСУ. Останнім часом він активно займався укріпленням північних рубежів України. Тепер місце Наєва зайняв Юрій Содоль. З березня 2018-го генерал-лейтенант командував морською піхотою ВМС. Торкнулися зміни і десантно-штурмових військ. Зеленський звільнив з посади Максима Миргородського і призначив Ігоря Скибюка. Останній від 2023-го був начальником штабу і заступником командувача ДШВ ЗСУ. Змінив президент і командування сил ТРО. Їх очолив Ігор Плахута, який прийшов на місце Анатолія Баргелевича. Той, нагадаю, тепер начальник генерального штабу. До речі, Баргелевич уже набрав собі команду. Її членів зі призначенням на посади привітав головком Сирський. Заступником начальника генштабу стали бригадні генерали Володимир Горбатюк, Михайло Драпатий і Олексій Шевченко. Водночас самому Сирському допомагатимуть заступники головкома Вадим Сухаревський та Андрій Лебеденко. У суботу Володимир Зеленський та Олександр Сирський провели перші наради із новою командою. Президент назвав її ефективною і пообіцяв подальші зміни в силах оборони. Водночас особисто до Сирського у президента є свої вимоги. І одна з них – уникнути застою на полі бою. Принаймні, про це повідомляє CNN. Видання пише таке, цитую. Політичне керівництво України чинить на Сирського тиск щодо розробки нового плану, який дозволить уникнути застою на полі бою. Водночас цей план має не вимагати надто великої кількості нових мобілізованих, оскільки новий законопроект про мобілізацію все ще лежить у парламенті. Кінець цитати. Тим часом росіяни місця собі не знаходять, що сили намагаються дискредитувати нового головнокомандувача ЗСУ. Зокрема, нав'язати йому образ радянської та російської людини. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Далі цитую. Для цього пропагандисти активно шукають його родичів у Росії, друзів родини, в яких беруть коментарі та розповсюджують інформпросторі з відповідним контекстом. Кінець цитати. Про нового головкома висловився Борислав Береза. Екс-нардеп резонно зауважує, що родичів у Росії має ледь не половина українців. А тому важливе не походження головкома, а його дії. Окремо зупинився Береза на команді Сирського. І там не все так оптимістично. Цитую. Добре, що відповідати за розвиток БПЛА у ЗСУ буде легендарний полковник, герой України Вадим Сухаревський. Але не забувайте, що начальником генштабу призначено Баргелевича. Чому призначений? Тому що він людина Сирського, і це всі його переваги. Це не моя думка, а військових. Він класичний радянський військовий. Кінець цитати. Тим часом з'явилися нові деталі щодо причин звільнення Залужного. За версією німецького видання Bild, президент і колишній головком розійшлися у поглядах щодо звільнення території України. Мовляв, Залужний буцімто не вірив у повернення кордонів 1991 року із наявним військовими ресурсами, на відміну від Зеленського. Тож, можна припустити, що із новим головкомом президент на одній хвилі. Водночас найнесподіванішою версією скандалів із Залужним поділилися на телеканалі «Прямий» Петра Порошенка. Одна із народних депутаток фракції ЄС Софія Федина заявила, що слуга народу Мар'яна Безугла прагнула відставки Залужного через те, що хотіла його як жінка, але отримала відмову. Тому нібито і почала мститися генералові. Цитую.
Я все більше переконуюся, що між нею і Залужним це був момент, коли вона від нього щось хотіла хіба як жінка, і в результаті почала на нього дуже ображатися. Кінець цитати. Після звільнення Залужного в інтернеті з'явилися сторінки із зображенням генерала і надписом «Залужний 2024». Все це виглядає як політична реклама. У Центрі протидії дезінформації запевнили, що сайти створені анонімами і не пов'язані з колишнім головкомом. Тож, ймовірно, це інформаційна кампанія ворога, який прагне розколу українського суспільства. Так чи інакше, факт є фактом. Залужний пішов, Сирський прийшов. Як це вплине на перебіг війни, покаже час. Свій прогноз озвучив військовий кореспондент Юрій Бутусов. Він описав, за що в армії любила Залужного і що насамперед має зробити Сирський. Процитую. У Валерія Залужного є повага в армії. Залужний – це людина, яка в армії відома тим, що він фактично є безконфліктним. Залужний не намагається когось знищити, а Сирський – це людина дійсно жорстка. Йому треба буде доводити, що він може на новій посаді – створювати не тільки репутацію, а передусім інституційну довіру. Кінець цитати. Це фото спричинило паніку серед росіян. На ньому український пілот «Фантом» стоїть на тлі літака F-16. Чоловік проходить на ньому тренування за кордоном і вже скоро пілотуватиме його в небі над Україною. Росіяни звернули увагу, що на борту вже нанесли українську символіку. А отже, борти дійсно готують до передачі. «Фантом» в інтерв'ю «Голосу Америки» відзначив, що він та його колеги дуже вражені винищувачем. Каже, F-16 перевершив усі очікування. Проте, варто розуміти, що і керувати ним набагато важче, ніж Су-27 чи Міг-29, на яких літає українська авіація зараз. Зацитую. Для наших хлопців це новий літак, і було трошки складно на початку, тому що це літак нової генерації, більш диджиталізований літак. У нього багато систем і програм, які треба вводити під час польоту та до польоту. Ми з таким не стикалися, у нас підготовка йде трохи інакше. І наш літак набагато простіший, ніж F-16. Кінець цитати. Втім, підготовка йде за планом. За словами «Фантома», навчання триває 6 місяців. І багато нюансів пов'язані передусім із бюрократією західних партнерів. Тренування проходять не лише пілоти, а й наземний персонал. Зокрема, механіки, які обслуговуватимуть літаки, та підрозділи забезпечення, які забезпечуватимуть виконання завдань. Речник повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив, серед росіян справжня паніка через фото українського льотчика на тлі F-16. Далі цитата. Інтерв'ю ви бачили нашого «Фантома», і фото таке цікаве зробив зі знаками. Тут обговорюють, справжні вони чи ні. Давайте подивимося, що, і ми вже бачили, що росіяни кажуть, хай трішки понервуються. Кінець цитати. Ігнат також зазначив, що після прибуття в Україну F-16 стануть ласою ціллю для окупантів. А тому Україна повинна правильно підготувати інфраструктуру, щоб убезпечити борти. Ще зацитую. Ми маємо зробити все, щоб інфраструктура, яка готується, була адаптована. Бо зробити капітально її не дуже простий процес, особливо коли перебуваємо під щоденними обстрілами. Кінець цитати. Невдовзі F-16 будуть нищити окупантів у небі над Україною, а поки що їх використовують країни НАТО для протидії російським ракетам. Днями Румунія підняла в небо винищувачі через загрозу обстрілу з боку РФ. Це сталося під час атаки загарбників по Одещині. У Міноборони Румунії наголосили, що в прикордонних містах Тулча і Галац двічі за ніч лунала сирена. Порушення повітряного простору хоч і не зафіксували, але про всяк випадок додатково підняли в небо F-16. В українських повітряних силах нагадали, що раніше над територією Румунії вже пролітали російські ракети, а тому такий крок виправданий. Юрій Ігнат зауважив таке, цитую, «Ви пам'ятаєте, пролітали через Румунію ракети і падали уламки в Польщі. Тому країни, які хоч і в колективній безпеці перебувають, вони повинні дбати і про особистий захист. Вони розуміють, що шахет може із курсу збитися, може летіти недобитий літак теж». Кінець цитати. Та повернімося до того, про що ми говорили на початку, а саме фотографії із льотчиком «Фантомом». Деякі українські ЗМІ запідозрили, що літак і пілот на знімку могли редагуватися. На зображенні можна побачити області, підсвічені фіолетовим кольором, якраз у тих місцях, де нанесені українські символи.
Це означає, що, можливо, фото редагували в графічному редакторі. Ймовірно, правду про знімок знають у повітряних силах. Але поки що воліють потримати інтригу. Проте, очевидно те, що F-16 у будь-якому разі прибудуть в Україну. І за необхідності українську символіку на них нанесуть вже на батьківщині. Нагадаю, що разом із західними літаками Україна отримує і ракети великої дальності. За словами екс-командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, радіус їх ураження може сягати 500 кілометрів. Про які саме моделі йдеться, поки невідомо. Шановні глядачі, на вашу думку, чи стануть поставки F-16 переломним моментом у війні? Росіяни встановили головну ціль на фронті – це захоплення Куп'янська. Окупаційні війська кинули на напрямок усі сили. Наразі поблизу Синьківки та Лимана Першого точаться інтенсивні бої. Про це повідомив речник ОСУ «Хортиця» Ілля Євлаш. Він пояснив, чим так важливий для загарбників Куп'янськ. Я зацитую. Це один із таких логістичних хабів, який дозволить їм перекидати свої резерви залізничним шляхом. На базі такої звичайної будь-якої урбанізованої місцевості можна розмістити командні пункти, склади, можна розмістити людей. Тобто для них це залишається пріоритетною ціллю в смузі відповідальності. Кінець цитати. Євлаш додав, що ЗСУ були готові до такої навали росіян. Оборона на цьому напрямку потужна. І окупанти вже тривалий час намагаються подолати заміновані ділянки та фортифікації. Тим не менше, певні успіхи армія РФ має. Принаймні, про це повідомляють аналітики. За їх даними, окупанти присунулися в посадках на захід від Орлянського і наблизилися до села Іванівка. Погані новини також надходять із Вугледарського напрямку. Війська армії РФ змогли прорватися ще ближче до дороги Вугледар-Костянтинівка. Вони мають успіх в районі селища Солодке. Паралельно погіршується ситуація на південно-західних околицях Авдіївки. Там росіяни зайняли частину Первомайського. Загарбники окупували ще частину села, просунувшись у забудові. Також вони мають успіхи між каскадом Ставків та на південь від Первомайського. А поки російська пропаганда продовжує розповідати про нібито участь найманців країн НАТО у війні на боці ЗСУ, українські воїни знайшли підтвердження іншому факту. Командування РФ вербує до лав своєї армії африканців. В районі Мар'їнки українські бійці затримали чоловіка зі С'єра-Леоне. Він брав участь у бойових діях на боці окупантів. Окрім Первомайського, ворог просувається також на інших напрямках. Це підтверджують фахівці аналітичного ресурсу Deep State. За їхніми даними, також загарбники мають успіх південніше Новомихайлівки, біля Кліщіївки та у Георгіївці. Військові експерти пояснюють, ситуація погіршується з багатьох причин. Проте основна – брак боєприпасів. Затримка із постачанням допомоги від західних партнерів змушує сили оборони в районі Авдіївки, Бахмута та Мар'їнки економити артилерійські снаряди. І чим довше республіканці в США будуть блокувати пакет підтримки, тим важче буде нашим хлопцям. Цією ситуацією сповна користуються окупанти. Вони посилюють тиск на різних напрямках. Це підтверджують дані Генштабу. Лише упродовж суботи, 10 лютого, на всіх ділянках фронту сталося близько 100 бойових зіткнень. Найбільше – поблизу Мар'їнки, Авдіївки, Куп'янська та Бахмута. До речі, про Бахмут. Війська РФ підбираються все ближче до Часового Яру. За даними Deep State, вони зайняли лісовий масив південніше Богданівки, підібравшись впритул до хребта, на якому розташовується Часів Яр. Ворог перегрупувався і пішов у новий наступ. Використовує піхоту і техніку, яку тривалий час накопичував. Цитую аналітиків. Знову повертаємось до проблеми побудови інженерно-фортифікаційних споруд. Місцевість Часового Яру дає можливість зробити їх потужними і неприступними, але історія з підготовкою до оборони знову залишає бажати кращого. Зараз противник буде намагатися зайти на висоту, а силам оборони важливо їх стримати і не дати зробити цього. Кінець цитати. Західні ЗМІ тим часом попереджають про серйозну загрозу обвалу фронту. Зокрема, Financial Times посилається на дані, за якими артилерія ЗСУ на лінії фронту використовує щодоби лише 2 тисячі снарядів, тоді як мінімальна необхідна кількість – 6 тисяч. Журналісти акцентують, дефіцит зростає з кожним днем, а у ворога суттєва перевага. Вони прогнозують, якщо партнери не допоможуть зі снарядами, то втримати лінію бойового зіткнення буде вкрай важко. Окупанти тим часом навіть відмовляються брати українських полонених. У порушення Женевської конвенції росіяни розстріляли бійців, які були змушені здатися в полон в районі Кліщіївки під Бахмутом. Пропагандисти опублікували кадри з дрона, на яких командир загарбників дає наказ підлеглих не брати полонених і всіх розстрілювати на місці.
Донецька обласна прокуратура вже розслідує цю кримінальну справу. Натомість українські прикордонники зірвали триколор окупантів на Донеччині. Двоє бійців помітили його під час відбиття штурму. Ймовірно, у такий спосіб армія РФ помітила територію як свою. Українські воїни російський прапор одразу зірвали. Коли саме сталася ця подія і в районі якого населеного пункту, в Держприкордонслужбі не уточнили. Новий командувач сил територіальної оборони Ігор Плахута керував внутрішніми військами МВС під час розгону Майдану. Про це повідомляє Громадське. 10 грудня 2013 року правоохоронці разом із невідомими чоловіками у спортивному одязі повністю зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. Плахута на той момент заявляв, що для розчищення вулиць у центрі Києва залучили близько 400 колишніх беркутівців та бійців внутрішніх військ. При цьому запевняв журналістів, що ніхто проти мітингувальників силу не застосовував. Послухаймо. Я вважаю, що правильно, це ми силу не застосовували. Ні на одному з майданчиків? Ні на одному. Ні, ні, тут силу не застосовували. Ні на одному. А люди до вас? Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб були атомні посилки. Але, на превеликий жаль, я живою, що не застосовували ці загіни нас. А можете представити? Начальник управління генерал Кужин. Причетність Плахути до зачистки урядового кварталу підтвердила й Українська правда. За інформацією видання, під час зачистки вулиць Банкової та Лютеранської від барикад постраждали двоє правоохоронців – співробітники внутрішніх військ та Беркуту. Плахута тоді також повідомив, що люди в чорному, які розбирали барикади – це були комунальники. Водночас у Центрі протидії корупції навели приклад того, як Ігор Плахута під час Революції Гідності не соромився виходити до протестувальників і коментувати ситуацію. Наприклад, 21 січня 2014 року Плахуту згадували як посадовця МВС, який вийшов до мітингувальників для перемовин. А 18 лютого генерал-майор запевняв журналістів, що штурму Майдану не буде і що у загостренні винні радикали. Активісти центру додають, цитата, «Виходить, що тепер силами ТРО, в яких країну боронить чимало майданівців, керуватиме генерал, який захищав режим Януковича і намагався придушити протести». Кінець цитати. Свою оцінку Ігорові Плахуті дала Мар'яна Безугла, яка була одним із критиків звільненого Валерія Залужного. «Слуга народу» назвала генерала «польовим менеджером Сирського». Вона зазначила, що не знала про його майданівське минуле. Водночас пояснила, навіщо головком взяв у команду саме Плахуту. Далі цитую слова Безуглої. «Прекрасно знає нюанси застосування сухопутних військ і як себе показала ТРО. Зможе інтегрувати ТРО назад в сухопутні. Думаю, під це його і взяли. Минулого його не знала. Зараз прислали. Вивчаю. Бойовий, нейтральний, некулуарний». Кінець цитати. Водночас знайшлися і захисники рішення Сирського залучити в команду Плахуту. Наприклад, народний депутат від «Слуги народу» Максим Мужанський. Він у дещо іронічному тоні закликав не коментувати ситуацію тих, хто не причетний до сил тероборони і не знайомий з результатами служби Ігоря Плахути. У мережі тим часом знайшли ще одні, вже історичні кадри з Плахутою. Генерал 8 грудня 2013 року дав інтерв'ю журналістам в урядовому кварталі. На той момент начальник управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України запевнив усіх присутніх, що силового розгону мітингувальників не буде. Мовляв, вбити журналістів чи учасників акції протесту в планах немає. До Революції Гідності Ігор Плахута у 2005-2008 роках служив командиром окремої президентської бригади. Через рік – командиром 169-го навчального центру. Згодом став начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ МВС України. Після подій на Майдані вийшов на пенсію та обійняв посаду заступника ректора інституту УДО. Нагадаю, що окрім Плахути змінилися очільники ще трьох військових структур. Зокрема, замість Олександра Сирського новим командувачем сухопутних військ став Олександр Павлюк. Об'єднані сили замість Сергія Наєва очолив генерал-лейтенант Юрій Содоль. А новим командувачем десантно-штурмових військ став бригадний генерал Ігор Скибюк. Він замінив Максима Миргородського. Друзі, як ви ставитеся до оновлення керівництва в українській армії? І як вважаєте, чи може Ігор Плахута керувати силами ТРО, маючи таке минуле? Долучайтеся до обговорення в коментарях під випуском. Дякую за активність, бережіть себе і до зустрічі!